I call upon Mr. Ляшко from Ukraine. Шановні колеги, кажу, що політична криза і економічна криза. Насправді не політична, а економічна криза в стінах цієї організації, а повна деградація. От я спостерігаю за цією дискусією, яка відбувається, і мені тепер зрозуміло, чому в Європі абсолютно непомітно пройшла 80-та річниця від Мюнхенської змови. Тому що ви сьогодні робите те саме, що 80 років тому робили тодішні лідери Європи, домовляючись із Гітлером. Німецький колега-депутат розказав про максимальну відвертість. І що у німців комплекс вини перед Росією, Червона армія якої звільнила світ від коричневої чуми. Я хочу, шановний колега з Німеччини, вам нагадати. 10 мільйонів українців віддали своє життя. Сотні спалених сіл українських від фашистів, щоб звільнити нашу землю від фашистів. Поляки, білоруси, українці заплатили найвищу ціну за змову тодішніх лідерів Європи з Гітлером. Сьогодні, шановні колеги, ви робите те саме. Ви забули уроки Мюнхена, ви забули, яку ціну платять за змову з агресором і до чого приводить політика умиротворення агресора. Ви видаєте фальшиві лицемірні доклади, пан Кокс, де боїтесь згадати Росію. Хоча всім відомо, що ви головний лобіст Росії. Я вам хочу навести інші цифри. Ото поки ви сьогодні виступали, за 9 людей в Україні загинули від російської зброї. Зокрема, Роман Федоришин, 91-го року народження. Дмитро Стрикньов, 97-го року народження. Іван Лисиця, 96-го року народження. Яна Червона, відома волонтер в Україні. Щодня гинуть від російської зброї українські громадяни, цивільні і військові. А ви робите вигляд, що війни немає. Іспанський колега каже, не буде діалогу, буде війна. Протріть очі, війна вже в Європі. 6 військових конфліктів за участю Росії. Придністров'я, Абхазія, Осетія, Нагірний Карабах, Крим, Донбас. Скільки ще треба конфліктів, щоб ви зрозуміли, що ваша ялова політика абсолютно безініціативна, абсолютно недієздатна, якраз і приводить до цієї війни. І люди за ваші помилки, українці і всі інші платять власним життям за ваші помилки. Тому я звертаюся до вас, зупиніться, Черчилль в гробу перевертається, коли дивиться на вашу поведінку і на ваші виступи. Зупиніться, припиніть домовлятися з Путіним. Проблему дефіциту бюджетно вирішується дуже просто. Скоротіть 200 чиновників, які працюють у цій організації. Ніхто в світі цього не помітить. Ні ваші виборці, ні ваші країни. Повернення російської делегації помітить увесь світ. Тому що це зрада принципів і зрада всього, що заради чого створювалася організація.